В ефірі інформаційна програма «День» – це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. На Рівненщині затверджено місцеві бюджети усіх рівнів. Якщо термін прийняття кошторисів у державі був встановлений до 11 січня, то в області справилися із цим завданням на два дні раніше. До слова, на Рівненщині загалом є 382 місцевих бюджети. Їх загальний розмір, включаючи обласний, становить 5 мільярдів гривень. Розробити стратегію сталого економічного розвитку – таке завдання нині стоїть перед територіальними громадами області. Уже незабаром кожен сільський голова повинен її презентувати. Маючи повну картину проблем, що потребують першочергового вирішення, можна буде розпочинати пошук інвесторів. У Радивилівській райраді запроваджено новий план роботи. Тут раз на місяць проводитимуть День сільського голови. Сільські голови розглядатимуть питання земельної, податкової реформи, інші питання – такий план роботи введено для того, аби не відривати сільських голів від роботи частими нарадами. На останній з таких нарад основна увага була зосереджена на розробці стратегії розвитку кожного села. 14 сільських рад району вже окреслили, чим вони будуть займатися упродовж наступних років. Збори відбулися і в селі Добриводи, де люди висловили свої пропозиції стосовно того, що слід зробити в першу чергу. Люди хочуть таки створити пункт по наданню побутових послуг. Це перукарня. От ми в своїй стратегії сталого розвитку передбачили, значить, створити, відкрити перукарню. Далі в вихідні дні люди хочуть десь посидіти з вудочками, значить, ми зробимо зону відпочинку. Інші проблеми турбують жителів села Березини. Тут громада передусім хоче облаштувати дитсадок. У селі є півсотні дітлахів, котрі відвідують садочок у сусідньому селі. Якщо залучити кошти бюджетів усіх рівнів, дитсадку у селі бути. Ми зараз хочемо зробити проект реконструкції, і на базі тої початкової школи приміщення збереглося, там все нормально. Хочемо створити дошкільний навчальний заклад. Сім сільських рад ще працюють над написанням таких собі бізнес-планів. Адже у стратегії повинно бути зазначено першочергові проблеми населеного пункту, джерела фінансування їх вирішення. А головне – це повинен бути план на перспективу. Щоб на сьогоднішній день залучити інвесторів у територіальну громаду, для того, щоб вона сьогодні побачила, що стратегія – це і створення нових робочих місць. Тому що коли не буде сьогодні виробництва, коли сьогодні не буде в нас сьогодні, не буде підприємств в територіальних громадах, у нас не буде життя. 60% сільських рад області з цим завданням впоралися. Є Березнівські, є інші райони, які визначили, вже включили у районний бюджет. Оці всі проблемні питання сільської ради. А без стратегії ми нічого не включимо, ніхто нам ні копійки не дасть, ніхто, ніякий інвестор до нас не зайде. Це, перш за все, повинно бути як паспорт для сільської громади. У лютому відбудеться обласний форум щодо розвитку територіальних громад області. Саме там визначать загальні пріоритети та проаналізують активність громад Рівненщини. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Більше 20 тисяч жителів Рівненщини за два місяці отримали пільгові рецепти на ліки від гіпертонії. З них майже 19 тисяч краян уже звернулися за медикаментами в аптеки. Загалом в області налічується більше 250 тисяч гіпертоніків, 60% із яких знаходиться на диспансерному обліку. Відтак, щоб і надалі здешевлювати для них медпрепарати, уряд продовжив практику державного регулювання цін на ліки. Цьогоріч для Рівненщини на ці потреби із держбюджету передбачили видатки у розмірі більше 4 мільйонів гривень. Як повідомили в облдержадміністрації, ця сума є майже у 5 разів більшою від минулорічної. Новий паспорт на столітній ювілей. Антон Підлисецький у 100 років вирішив поміняти собі паспорт. У міграційній службі запевняють, що на їхній пам'яті це перший такий випадок. Про дідуся із новим документом та причини його неординарного вчинку – далі у сюжеті. Двері представникам Державної міграційної служби відкриває син ювіляра. Пан Юрій проводить паспортистів до кімнати, де зібралася рідня дідуся. Сьогодні Антон Сергійович святкує свій сотень день народження. Одним із подарунків для нього став новий паспорт. Адже у старому документі було вказано лише рік народження, і дідусь хотів його обміняти. Аби з'ясувати ще й день та місяць народження, довелося дослідити церковні архіви. Були дані про його місце народження, і іменно було вказано дата і місяць народження. Тобто це було 10
січня 1913 року. Випадок це дуже унікальний. Я думаю, що дай Боже кожному дожити до таких віків, такого року. Пан Антон зареєстрований у Корицькому районі, але проживає у Рівному. Господарювати у селі вже бракувало сил, тож довелося переїхати жити до сина. Раніше дідусь працював столяром та співав у церковному хорі. Під час Другої світової воював у танковому десанті. Та найкращі спогади у нього про довоєнні часи. Я робив у пана Стецького. Було мені на роботі добре. Ось. Столярні робив. Своїми розповідями дідусь розважає всю рідню та найбільше полюбляє слухати ювіляра правнучка Христина. Він мені розказує різні історії, і я розповідаю про це своїм друзям. Мені з ним дуже цікаво. А ви ще забавляєтеся? Так, він завжди як підходить, зарядку різну робить. Ми з ним отак робимо. За словами синів, їхній батько дожив до 100 літ, адже до усього ставився з позитивом. Згадую, ще донедавна він їздив на велосипеді та, гуляючи містом, заглядався на жінок. Не звертав уваги на негаразди, які були навколо. Адже все це було після війни, була і багато-багато. Коли був молодий, любив дуже, він любить жінок. Любить красоту. У дідуся троє дітей, троє внуків та семеро правнуків. Когось доля закинула на Чернігівщину, когось на Полтавщину. Та на які України ніхто з рідні не полишив. Саме близькі і допомагають ювіляру радісно дивитися у майбутнє. Зараз добре жити, аби здоров'я було. Робота є, аби хотів робити. Володимир Струс, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День». 40 колективів і не лише з Рівного, а й з трьох районів області виявили бажання взяти участь у першому фестивалі вуличних вертепів «Нова радість стала». Протягом двох днів, 13 та 14 січня, самодіяльні колективи виступатимуть на Майдані Незалежності, починаючи із 12 години. Родзинкою фестивалю стане так званий антикризовий вертеп за участю депутатів Рівнеради. Його рівняних зможуть побачити у понеділок орієнтовно о 14 годині. Поки що ж, до вашої уваги фрагмент їх генеральної репетиції. Брехуни і крадії, ось товариші мої, рейтинги і зради, це мої принади. Люблю активний відпочинок, зробить якийсь-небудь грішний вчинок, усі мене знають, чортом називають. На прохання районних вертепів ми дали їм можливість виступити 13-го числа. А далі всі згідно поданих заявок, і тому 13-14 січня на Майдані Незалежності, починаючи з 12-ї години, ми запрошуємо всіх долучитися до цікавого театралізованого дійства, який називається «Вуличний вертеп». Ми вперше в Рівному виводимо це, скажімо так, на широкі люди, на широкий осуд. Я вважаю, це правильно. Вертеп – це вуличне дійство. Голову Рівненської обласної державної адміністрації Василя Берташа обрано почесним професором Національного університету водного господарства та природокористування. Таке рішення ухвалила вчена рада НУВГП, підтримавши пропозицію факультету будівництва та архітектури. Нагадаємо, Василь Берташ є випускником саме цього факультету. Також голова облдержадміністрації є заслуженим будівельником України та доктором філософії у галузі державного управління. Валерій Сліпцов більше не головний тренер волейбольного клубу «Регіна». Через незадовільні результати у суперлізі та непорозуміння із підопічними, наставник, який вперше вивів команду до еліти українського волейболу, пішов у відставку. Новим керманичем «Регіни» став Валерій Пархоменко, який очолював її 5 років тому. Першим випробуванням старого нового головного тренера стануть поєдинки чергового туру суперліги проти тернопільської галичанки. Далі Роман Свереда. Волейболістки «Регіни» готуються до виїзду у Тернопіль. Вже найближчих вихідних вони проведуть там матчі 7-го туру суперліги проти галичанки. Втім, готував рівнянок до принципового протистояння вже не Валерій Сліпцов. Тренер, який вперше вивів «Регіну» до еліти українського волейболу, залишив команду. Більше бажання керівництва клубу, ніж тренера самого.
Команда зупинилася в розвитку практично. От. Команда не мала психологічно такої стабільності взаємостосунків гравців і тренерів, що було найголовніше. Новим головним тренером було призначено Валерія Пархоменка. Останній вже тренував Регіну 5 років тому. Команду одеський фахівець прийняв 6 січня на передостанній позиції турнірної таблиці. Головне завдання для нового старого тренера – залишитися у суперлізі. Працював в Одесі в медичному училищі і на півставки в дитячій спортивній школі. Сталося, подзвонив Анатолій Степанович і запросив знову очолити Регіну. І завдання – залишитися в суперлізі. Дівчата працюють оці 4 дні з повною віддачею. Я дівчатам сказав, що в основному складі місця не заброньовані. Хто грає, той і грає. Так що хай стремляться. Гравці Регіни нового тренера прийняли з оптимізмом. За словами капітана команди Лариси Козулі, попередній наставник не міг належно психологічно налаштувати підопічних на боротьбу. Саме у цьому волейболістки вбачають одну із головних причин незадовільних результатів. Результати самі говорять за себе. Тому що я розумію, що в рівень, то що ми попали в суперлігу вищі, але ми просто не надавали боротьби жодній з команд. Ніхто не вимагав від нас результату, але принаймні боротьби. Психологічно ми не могли з ним знайти спільну мову. Він не міг нас не налаштувати, ні нас, ні команду, ні гравців. У нинішньому сезоні Регіна вже обігрувала галичанку у матчі Кубка України. Тож до Тернополя команда вирушила у доброму настрої і сповнена рішучості здобути хоча б одну перемогу. При цьому керівництво клубу пообіцяло новому наставнику працювати над кадровим підсиленням команди. Роман Сверида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!